Саме одна жінка отримала амбулаторну допомогу, у неї травма кисню. Будемо розпитувати в Каріни Галунової. Каріно, привіт, слава Україні. Що відомо на тепер про наслідки обстрілу? Вітаю, Аню. Я хочу почати з загальної ситуації по області, по обстрілах області. За минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру 15 населених пунктів Запорізької області.